кожного дня ви крокуєте рідними вулицями і, здається, знаєте про них усе. Та чи так воно є насправді? Відповідь почуємо із перших вуст. В ефірі «Навігатор Вінниці» разом з вами я, Галина Гулько, ваш гід по місту над Бугом. Сьогодні ми розпочинаємо нашу прогулянку містом із пошуку вулиці з новою декомунізованою назвою Олексія Береста, колишня Конєва. Де вона знаходиться, запитаємо у перехожих. Доброго дня. Я дуже поспішаю. Так, а ми хотіли спитати просто, де вулиця Олексія Береста знаходиться, як пройти? Не знаю. Конєва колиш. А Конєва, перший поворот направо. Це зараз, як ми повертаємо. Да, перший поворот направо. Дякую. Добре, дуже дякую вам. Доброго дня. А можна вас запитати, де вулиця Олексія Береста знаходиться? Я не знаю, тут Конєва. Десь рядом Конєва була вона раніше. А, Конєва? Так. Да. Он туди заходьте, там Конєва 6, там переді там Конєва. А вона довга ця вулиця? Ну, не дуже. Ось, власне, і наша вуличка. Це досить невеличка міська артерія, що починається від вулиці Анастасії Медвідь і тягнеться аж до вулиці Толбухіна. З 1947-го ця вулиця носила назву Конєва, у 2015-му стала Олексія Береста. Ви на цій вулиці мешкаєте? Ну, а що? Її переіменували. Як вам нова назва? А я не знаю, як це переіменували. Була Конєва, стала Береста Олексія. А я не знаю. Не знаєте, ні? А хто він такий? А ми питаємо про перейменування вулиці цієї, що була Конєва, стала Береста. О, я цю не знаю, знаєте? Бо я по дерев'янка живу. Ага. Ну не чули, ні? Ні. Ми запитуємо про переіменування цієї вулиці. Чи звикли до нової назви вже трошки? О, вже біжить собачка. Да. Як вам нова? Нормально. Да. Подобається? Знаходять вас вже, якщо ви покажете, ні, наприклад, таксі? Ні. Ні. Треба старту називати. Конечно. А хто такий Олексій Берес, чули? Ні. Ні? Не цікавились навіть? Ні. Поки що по вулиці ніхто не знає, хто такий Олексій Берес. Ми запитуємо про переіменування цієї вулиці. Чи подобається нова назва? Чи звикли трошки? Може, трошки звикли. А чули, хто такий Олексій Берест? Так. Да. А хто це? Ну, він розвішав прапор на Рестау. Встановив, так? Став, встановив, так. Да.
А ми запитуємо про перейменування цієї вулиці. От, що була Конєва, стала Береста. Да, а як вам взагалі нова назва? Вже звикли трошки? Так, да, звісно, звикли. Тим більше, це ж непроста людина. А що ви про нього знаєте? Бо запитує, мало хто знає. Ну, ми знаємо про нього, читали. Олексій Берест? Так, так, так. Що він такого зробив, що вулицю назвали? Чули? Ну, він підняв прапор над Рейхстагом. От ті хлопці Єгорова і Кантарія, яким дали героїв, то він у них був командиром. Угу. Оце, що я знаю. Добре, дякую. Да, правильно. Да. Як він загинув, ага. Він теж не просто загинув, рятуючи, по-моєму, при дитину, при те саме, коли вона під потяг чи що попала. Угу. Ну, її врятував, а сам загинув. Так що людина, яка достойна. Що ж, із вінничанами поспілкувались, тепер послухаємо, що нам скаже наш навігатор-експерт. Українці – це, мабуть, єдина з націй у світі, які під час Другої світової війни брали участь у піднятті двох знакових прапорів. Для сучасних американців підняття прапору над Іводзімою – це один з дуже важливих символів Другої світової. І у цьому знаковому піднятті брав участь українець за походженням Майкл Стренг, Михайло Стренко. І, безумовно, ще один дуже важливий прапор, прапор над Рейхстагом, символ перемоги над нацистською Німеччиною, ну, до українців має безпосереднє відношення. Олексій Берест, лейтенант Червоної армії, людина, яка разом з славнозвісними, яких, ну, завдяки там школі, різноманітним медіапроектам знають громадяни України, громадяни колишнього СРСР, разом з Єгоровим і Кантарією брав участь у піднятті червоного прапора над Рейхстагом 30 квітня 1945 року. Але через певні специфічні політичні моменти цей факт замовчувався, тому що прізвище Єгорова і Кантарії, воно було знаковим, символічним, тому що це росіянин і грузин. А якщо ми зважаємо там на там національність очільника тодішнього СРСР Йосипа Сталіна, ну все було б дуже класно і картинно. Олексій Берест фактично перебував у тому забутті до 90-х років, але інформація про його ім'я, ну так, мабуть, найяскравіше зазвучала у 2005 році, коли президент України Віктор Ющенко нагородив посмертно Олексія Береста зіркою Героя України. Тоді це ім'я почало виринати назовні, його знову почали згадувати, і тому, відповідно, Олексій Берест – це один з дуже важливих персонажів українського пантеону пам'яті про Другу світову війну. Тож запам'ятовуємо: Берест Олексій Прокопович, радянський військовий, лейтенант Червоної армії, з 2005-го – Герой України. 30 квітня 1945 року разом із сержантами Єгоровим та Кантарією встановив прапор перемоги на даху німецького Рейхстагу. До речі, цей факт дуже довго приховувався, тож спробуємо привнести ці знання у маси. Це він був одним з тих, хто встановлював прапор на Рейхстагу у 1945 році. Мені одинаково. Да, а як вам те, що взагалі по місту прийняло? Ну, він українець. Українець. Ну, хай буде українець. Українець. Добре, добре, дякую вам. Був радянський військовий, встановив прапор на Рейхстагу колись. Ага. Ось один з цих трьох, да, хто встановлював. Ось. А як вам те, що по місту перейменовують взагалі? Як вам ця практика? Потрібно це було робити чи ні?
Мне, честно говоря, не нравится, потому что привыкли уже к старым названиям. То, что они переименуют, это ничего. Для меня лично это не имеет никакого значения. Розуміло. Добре, дякую вам дуже. Як взагалі люди реагують? Подобається нова назва, звикають? Та я дуже общаюсь, дуже на роботі. На роботі, то не знаю. Я вже призвикла, вже називаю. А як таксі викликаєте? Треба дві говорити назви, чи вже нову нормально всі знають? Ні, вже знають. Знають, так? Да? Так. Добре, дякую вам дуже. А взагалі як нові назви? Вже знаходять трохи таксі вас, коли викликають? Ну так. Так, рідко. А як вам взагалі перейменування до міста? Ну, я би не хотіла, звісно. Я по провулку Жукова. Ну, це ж перейменування нашого, це ж тратити час, потім йти оформлювати. Якщо якісь документи, то це ж треба мати час. Ну, перейменували, ну то що зробиш? Проти влади не підеш. Як вже знаходять вас по новій назві, чи треба ще все розуміти? Ще не дуже знаходять, от, але ми вже привикли, звикли. Але так, кажемо, яка стара була, якщо так, да, хто не знає. Але так же всі привикають. Так, потім, да? Да. Ну, це людина, яка достойна, щоб її пам'ятали. Кожного дня ви крокуєте рідними вулицями, вже не очікуєте побачити чи почути щось нове. Тож зустрічайте навігатор Вінниця у своєму районі і долучайтеся до спілкування. А на якій вулиці ми з вами зустрінемось наступного разу, ви дізнаєтесь рівно за тиждень о цій же порі.